Традиційно ярмарок організували на вулиці Прибузькій. Рух автотранспорту на ній частково обмежили, зелене світло аграріям. Продають солене, копчене і тільки з грядки. Багато дуже яблук, морква дуже дешева, 3,50. Так що все є, все є. Були би гроші, можна все купити. Капусту із Даражні можна було купити за акційними цінами. Хто має гроші більше, купляє по 4,99. Середнячки 4,44. І є 3,99 для наших пенсіонерів. Найбільші черги біля машини з курячими яйцями. На рубля дешевше, де пенсіонери стоять. Із Гвардійського Хмельницького району до обласного центру привезли городину. Цибулю продали одразу. Лишилась і морква, капуста, ну ще постоїмо трошки і все продамо. Поряд великий асортимент картоплі. Ну, наприклад, білорус у нас йде і на пюре 14 гривень, така, а така 12. На пюре йде, тайфун йде, вона трохи крикіше, йде на жарку. А ось цієї плодово-декоративної капусти кондор можна і салат зробити, і клумбу прикрасити. Вона в основному використовується для краси і в пищу. І дуже красиво цвіте на хазяйстві. 5 гривень менше і 10 гривень більше. Ну, будемо говорити, букетики такі. До десерту можна було придбати херсонські кавуни. Зимній сорт, американський, продюсер називається. Самі були удивлені, що в такий час є ще кавун. Прелість яка, прелість, Боже. Беріть, вибираємо качечки. Качки і кролики приїхали із Слобідки Кульчаєвецької Кам'янець-Подільського району. Віктор Лис разом із дружиною розводить тварин на невеликому підсобному господарстві. Хто хоче рубати, хто хоче розводити. Такий качур 800, 850, 1500, качка 350. Наступний ярмарок планують провести ближче до Різдвяних свят. По графіках є в нас ще пару ярмарок до Нового року перед Різдвяними святами, перед новорічними, але все буде залежати від погоди. Юрій Курочка, Сергій Рибчинський. Головні новини Хмельниччини. Ті8+.